На цій ділянці залізної дороги по вулиці Ківерцівській у Луцьку учора о 16:42 чоловік втрапив під колеса вантажного потяга. Загиблий – лучанин 1978 року народження. На місце події відправила слідчу оперативну групу. Відповідно, правоохоронці з'ясували, що це місцевий 42-річний житель. За фактом самогубства слідчі вже розпочали кримінальне провадження. Вантажний потяг прямував до станції «Луцьк». Інженер-залізничник Олександр Новосад каже, чоловік опинився під колесами за 300 метрів від станції. Згідно слів машиніста, дана особа невідома вибігла перед самим поїздом приблизно за 10 метрів. Спочатку стояла зі сторони, потім за 10 метрів раптово вибігла на колію і була збита рухомим складом, оскільки відстань була мала, уникнути зіткнення не вдалося. Машиніст, відповідно, зразу прийняв екстрене гальмування, проте особа невідома була смертельно травмована. Поруч із коліями – гаражі. В одному з них учора працював Артем Дуда. Почув різке торможіння поїзда, вийшов, побачив, що там зупинився поїзд. Через хвилин 10-15 до мене підійшла поліція. І потім від поліції я дізнався, що чоловік кинувся під поїзд. Дана ділянка залізної дороги не огороджена. Олександр Новосад каже, тут вперше загинула людина. Реально чоловік 10-15, які тако переходять і ходять туди-сюди. А ви ходите, ви користуєтеся цими? Коли треба, туди. Коли немає часу, то деколи буває, перебігаю. Перехожі, які під час знімання йшли по коліях, не захотіли спілкуватися із журналістами. Ця подія на залізничній дорозі не вплинула на розклад руху потягів, сказав інженер-залізничник Олександр Новосад. Тетяна Біскуп, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.